Поздравляем всех жителей города с таким праздником. 377 лет нашему славному городу побед. Хотелось бы отметить, что нам удалось организовать приезд Сергея Файфуры, народной звезды Украины, в наш город Никополь. Вот, нам в этом очень помог народный депутат Украины Андрей Артеменко. Да, вчера встретились, сегодня уже отдохнули с новыми силами. Я думаю, сегодня нам дадим, зажгем эту сцену. Поздравим наш город от души. Передаю слово Сергею Файфуре. Дякую. Доброго дня, друзі. Я в Никополі вперше. Але треба сказати, що така активність Олександра, я чесно кажу, що тут неможливо було якось поступити мені по-іншому. Хоча пропозиції давно вже були до того, щоб бути в вашому місті. А зараз от реально є нагода до міста. І причому я вже сьогодні самісінького ранку катався по місту. І хочу сказати, що мене, чесно, приємно так здивувало. Бо я знаю трошки схід, ну це ще не зовсім схід. Але тут є відчуття міста, є його дух. Можливо, не в себе так, як хотілося бачити, але все рівно є відчуття міста. І це дуже приємно. Я дуже сподіваюся, що сьогодні на нашому загальному концерті на Центральній площі ми дуже файно собі, і з одного боку, розважимось, а з другого боку, ми маємо усвідомити те, що ми маємо гуртуватися. І ми знаємо, що зараз відбувається в країні. І маємо, насправді, воювати всі. І жити зараз, я завжди кажу фразу, жити маємо по совісті, бо в кожного з нас ось тут є наш природній барометр – совість. І те, що зараз під шапкою святкування Дня міста, ми маємо усвідомити основну задачу. Ми маємо стверджуватися усі в тому, що ми в себе вдома – раз, в тому, що ми українці – два, і в тому, що дуже скорою має бути наша перемога. Ясно, що ми всі дуже переживаємо ту трагедію, яку маємо. Але, зрештою, не будемо зараз тільки про проблеми, будемо говорити зараз лише про свято. Тому що є День міста, і я усіх вас, мешканців Нікополя, щиро вітаю з цим святом, бажаю добра, всього самого-самого доброго. І всі збираємося на Центральній площі, має бути нині справжнє свято. Вишневий цвіт, як білий сніг, ліг на поріг. Хурделить ніжністю пелюсток поміж рік. Земля воскресла, я вдивляюся на схід. А за вікном в кровавих чоботях сусід. Да чё ты смотришь, бля, Бандера, на меня? Твою весну я разрисую с калаша. И не спасёт тебя ни Меркель, ни США. Там, где Европа была, будет Россия. И я шаную це життя, як Божий дар. Я знаю, вистачить трави для всіх отар. Лише не знаю, скільки треба божих днів, щоб відділити би ягнят від баранів. Да, чо ти смотриш, бля, Бандера, на мене? Твою весну я разрисую с калаша. И не спасет тебя ни Меркель, ни США. Там, где Европа была, будет Россия. И я. И я все ж верю в весну твоей души. И мы зустрінемось с тобою на межі. І в мене в гостях ти нап'єшся досхочу. І на твоїм газі я зварю тобі.
тобі борщу. Да, ти! Ти провоцируєш, Бандера, для мене! Твою весну я разрисую с калаша! И не спасет тебя ни Меркель, ни США! Там, где Европа была, будет Россия! И я, и стоп! Да что ж ты с пушками, Россия, на меня? Там, где Европа, ты не будешь никогда. Не верь ни в лысого, ни в главного попа. Знай, Украина е и буде. Европа, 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 Европа. И я в це вірю, и мы в це вірим. Вір і ти.